Привіт усім! Давайте сьогодні зануримось у дивовижний світ давньослов'янських уявлень про Всесвіт і спробуємо разом знайти відповідь на питання, яке, мабуть, колись ставила собі кожна людина. Хто ж ми такі, насправді? Тож, хто ми? Просто біологічне тіло, яке існує якусь мить у вічності? Чи, може, щось незрівнянно більше? Саме це питання і буде нашою відправною точкою. Це початок подорожі в глибини ведичного космосу. Ну, щоб розібратися, хто ми є, логічно ж почати з самого початку, правда? З'ясувати, звідки взагалі все взялося. У слов'янській ведичній традиції відповідь на це питання абсолютно однозначна. Все походить з єдиного всеосяжного джерела. І отут, знаєте, треба одразу викинути з голови всі ці звичні картинки. Бо Всевишній – це ж не якийсь дідусь на хмаринці. Ні. Це всеохопна, пульсуюча енергія. Першопричина абсолютно всього, що існує, і в духовному, і в матеріальному світі. Це одночасно і творець, і, по суті, саме творіння. Але як взагалі осягнути таку велич? Ну, джерела дають нам таку підказку. 3 грані, 3 обличчя Творця. Він постає як люблячий батько, що піклується про кожне своє дитя. Як всесвітній вогонь, джерело, з якого ми всі вийшли, наче іскри. І, мабуть, найдивовижніше, як найкращий друг. Той, хто завжди поруч, щоб підтримати і скерувати на шляху до світла. Гаразд. Якщо першоджерело – це суцільна любов і світло, то звідки ж тоді наш світ, такий, знаєте, сповнений болю, випробувань, страждань? А відповідь, згідно з ведичним вченням, криється в одному єдиному слові – вибір. Тут, по суті, розгортається така собі космічна драма. Тільки уявіть собі, частина духовних іскор, діти Всевишнього, захотіли відчути себе творцями, пожити у світі, де вони самі собі боги. І Всевишній у своїй безмежній любові створює для них такий світ – наш матеріальний всесвіт. Але слідом за ними вирушає інша, менша група. І в них зовсім інша місія – бути маяками, допомогти тим, хто загубився в ілюзії власної величі, згадати про свій дім і знайти шлях назад. Окей, від масштабів космосу давайте спустимось на Землю, прямо до нас. Бо ж у кожній людині, по суті, існує свій власний мікрокосмос. Якщо ми є частинками цієї космічної драми, то з чого ж ми складаємось? Ну, точно не лише з тіла. Справді, замисліться на секунду. Ми ж кажемо «моє тіло», «мої думки», «моя рука». А хто тоді той, хто каже «моє»? Хто цей власник, якому все це належить? Ведична традиція дає на це дуже чітку, триєдину відповідь. І ось вона, ця структура. Вона просто вражає. Тіло – це, виходить, просто наш одяг. Такий собі скафандр для подорожі матеріальним світом. Далі йде душа. Це наш бортовий журнал, наша залікова книжка, куди записується абсолютно весь досвід, кожна перемога, кожна поразка. Але серцевина, наша незмінна сутність – це дух, та сама божественна іскра, частинка Всевишнього, яка ніколи не народжувалась і ніколи не помре. Так, добре. Якщо ми – це вічний дух у тимчасовому тілі, то навіщо все це? Який сенс цієї подорожі? А сенс у тому, щоб розвивати цей дух, дозволити йому сяяти. От тільки цей шлях, як виявляється, має свої небезпеки і свої спокуси. Знаєте, оця фраза «віддати душу». Вона ж усім знайома, правда? З казок, з якихось легенд. Але у цьому контексті вона звучить аж надто буквально. І, чесно кажучи, трохи лячно. Бо, виявляється, душу, тобто весь наш безцінний, накопичений досвід, і справді можна втратити. І от ми підходимо до, мабуть, ключового моменту – до вибору, який стоїть перед кожною іскрою. Є шлях перший – шлях світла. Це розвивати свій дух, очищувати душу і врешті-решт повернутися додому, до єдиного джерела. А є другий шлях – шлях темряви – продати душу. Тобто обміняти весь накопичений за тисячі життів духовний досвід на якісь миттєві блага – владу, багатство, славу. Наслідки, вони просто катастрофічні. Іскра духу втрачає все. Її відкидає на самісінький початок еволюції. І доведеться пройти весь шлях знову – від мінералу, через рослину, тварину, щоб колись, можливо, знову отримати шанс втілитися в людському тілі. То як же рухатись цим шляхом розвитку? Як це робити?
Джерела пояснюють, що наша іскра, наш дух, ніби вкритий такою шкаралупою хибного его. Це та частина нас, яка каже «я – це моє тіло», «я – це моє ім'я», «мій статус». І весь духовний розвиток – це, по суті, процес стончення цієї оболонки, створення в ній просвітів, крізь які світло нашого справжнього вічного «я» може нарешті пробитися і засяяти у світі. І все це, знаєте, врешті-решт підводить нас до одного, мабуть, найголовнішого питання. Пам'ятаєте ту історію про дві групи іскор? Одні пройшли, щоб грати в богів, інші – щоб допомагати, щоб світити. Так от, яка місія саме вашої іскри? Перебувати тут, щоб навчатись і повертатись додому? Чи може, щоб світити іншим і вказувати їм шлях? Це питання, відповідь на яке, можливо, і варто шукати все життя.